За тиждень 56 років, як стали на стежку сімейного життя. Знайомтесь, це подружжя Галина та Павло з Ужгорода. Діляться секретами щасливого сімейного життя. Сім'я – це, напевно, головне в житті. Тому що завдяки сім'ї, якщо вона все гаразд, є підтримка по максимуму, взаєморозуміння, ну, власне кажучи, стимул життя. Досвід колосальний. Кажуть, так довго не живуть. І ще скажіть, чи ототожнюєте сім'ю і шлюб офіційно? Ви знаєте, я вважаю, що це не обов'язковий атрибут. Хоча вважається, що я вже постарша, так, м'яко кажучи. Я дивлюсь на ці речі досить спокійно. Головне, щоб гарно жили, розуміли один одного і не було ніяких таких незгод. А це не обов'язково штампик у паспорті. Це моя особиста думка. Хоча, якщо вже доходить справа до діточок, то, напевно, потрібно. Це не напевно, а дійсно потрібно це. Тому, щоб дитина мала і батька, і матір. І батька, і маму, так. Да. Ну, і щоб потім мала права на те все, що залишається. Ну, це теж життєво. Чимало пар прогулюється набережною Незалежності обласного центру Закарпаття. У кожної своє відношення до сім'ї та шлюбу. Проте всі переконані, що це важливо і необхідно у житті. Позитивно, дуже любимо, поважаємо. Сім'я – це найважливіше, що є у нас. Це, без них ми б не були ніким. Це їхня підтримка завжди поруч. Мені, наприклад, обов'язково, щоб мати свою окрему сім'ю, також щоб створити, можна так казати. Як на мене, можна бути сім'єю і до шлюбу. Якщо ви відчуваєте себе рідним один одного, то це не є обов'язковим. Можна і не одружуватись. Це по бажанню вже, як хочуть партнери. Але в кого які принципи? Хтось хоче одружуватись, хтось може і не хоче. Хтось хоче брати фамілію іншого, хтось не хоче також. Це також всі впливають фактори на це. А у вас є? Не знаю, я б хотів, щоб все було по стандарту одруження, щоб взяла мою фамілію, а вона не хоче так. Для мене шлюб – це більш юридичне, і це для зручності юридичної, грубо кажучи, а так мені не принципіально, ось так скажу. Що для вас сім'я? Та ми. Ну, довіра, любов, підтримка. Да. Взаємоповага. Чи ототожнюєте ви сім'ю і шлюб? Для вас важливо? Не дуже. Не дуже. Не дуже. Як і дітей мати, це не завжди може корелювати з сім'єю. Ну так. Плануємо, але часи буремні, тому складно сказати, чи буде це на 100% зараз, чи там на 100% потім. Для вас шлюб – це? Не знаю. Взяти відповідальність один за одного. Офіційно. Уперше Україна офіційно долучається до святкування Дня сім'ї. Починаючи з 2024 року, його відзначатимуть разом з міжнародним заходом 15 травня. Сім'я – це союз чоловіка і жінки, яка оформляється у державному органі державної реєстрації актів цивільного стану з укладанням і зареєстрованим шлюбом. Таких шлюбів з початку війни був великий, достатньо великий бум взагалі по всій Україні, тому що люди не відчували себе впевнено в такій ситуації і, звичайно, намагалися вирішити свої питання. Ті, які відкладали з дня на день чи з року в рік відкладали, вирішили в перші дні війни по можливості зареєструвати ці шлюби. Мовою цифр у 2022 році на Закарпатті понад 6700 шлюбів, у 2023-му – 5000 з гаком. Це на майже чверть сотні відсотків менше. А за перший квартал 2004 року зареєстровано понад 800 шлюбів у краї. Це теж менше, ніж за аналогічний період минулого року. І тут нічого дивного, каже Леся Улинець. І сім'ї роз'їхалися, чоловіки, які в Україні залишились, дружини чи наречені за кордоном, можливо, двоє за кордоном, ну, різні ситуації у кожного свої. Не треба відкладати одруження, те, що завжди вважали чомусь, нащо мені це штамп у паспорті. І ця фраза стала дуже такою заїждженою, вона не відповідає дійсності, тому що штампів у паспорті вже немає з 2016 року. Шлюб – це важливо, шлюб – це захист, шлюб – це
Це юридичний момент, і його треба, щоб діти були захищені, і сім'ї були в порядку, і не треба було визнавати інститут сім'ї через рішення судів. Наразі у площині українського законодавства поняття «громадянський шлюб» не існує, каже Леся Улинець. Це просто люди живуть на віру. Проте юридичної сили він не має. Також окремої уваги заслуговує церковний шлюб, тобто вінчання. Щоправда, у всі часи за відношенням держави і за становищем родини в суспільстві судили про розвиток країни, процвітання і добробут жителів.